Під час зйомок матеріалу жоден член команди «Бігус.Інфо» не постраждав. Хоча ні, автобус Марії Землянської зламався біля Рівного. Постраждав та й менеджмент журналістки. Їхали ми трасою Київ-Львів і що? І в нас зламався автобус, бо потрапив в якусь яму. І тепер у нас заміна колеса чи якоїсь там деталі. І, коротше, така біда-біда. Але дорога виглядає ось так. Та-дам! Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Це не ліричний відступ, не літературний блог і не моя спроба похизуватися тим, що у 9 класі я перемогла на конкурсі декламаторів. Це те, чого хочеться побажати українським водіям після зими 25-26 року. Бо терпінням цієї весни дійсно потрібно запастись. У минулому відео я вам розповідала про те, хто б мав розчистити столицю від снігу і льоду. Прийшла весна, розчистила природа. А разом із тим розчистила країну від нормального дорожнього покриття. Міжнародні траси в ямах, міські дороги в ямах. Та що там, прямо зараз в ямі я. Словом, після того, як вся редакція поскаржилась один одному на те, як доїжджають на роботу, подумали і вирішили, треба це питання дослідити. Ну, бо щось якась фігня. І от тут одразу зазначу, ми вирішили витримати паузу, щоб абстрагуватися від агресії на ці американські гірки та й подивитися, що робитимуть відповідні структури. Адже ще не стерлися з пам'яті ті самі два слова, які пару років тому лунали із кожної праски. Велике будівництво. А відтак не забулися і обіцянки про нові стандарти і гарантії на роки. Тож ми вирішили глянути на стан основних українських магістралей, а заодно і на головні київські шляхи. І з'ясувати, коли і на яких умовах відбувався їхній ремонт. Та чи дійсно основні дороги ремонтувалися, буквально нещодавно, я ж пам'ятаю. А ще ми сходили до голови агентства відновлення. Це те, що раніше було Укравтодором. Я мрію про те, щоб у нас не було гарантій на дороги. Словом, сьогодні про те, чого дороги стали такими після зими, яким їх був стан до і що будемо робити зараз. Буде трохи зради, трохи надії і навіть трохи ностальгії. Бо тема доріг, як на мій погляд, цьому сприяє. Я Іра, це Бігус.Інфо. Поїхали? Іронічно. Всі дороги, як відомо, ведуть в Рим, а ті, що ні, ведуть із Києва. Частина основних українських магістралей проходять через столицю. І щоб зрозуміти, що взагалі відбувається з дорогами після зими, ми вирішили глянути на кожну з 4. На північ до Чернігова, на схід до Харкова, на південь до Одеси і на захід до Чопа. Це дороги, якими щодня їдуть тисячі машин. Фури, військова техніка, маршрутки, люди у відрядження і люди, які просто на вихідні вирішили втекти зі столиці. Це головні артерії країни. М-01 – шлях до Чернігова, коротка і доволі пряма дорога на північ до кордону. Всього 242 кілометра. Отак, щоб капітальну дорогу заливали з 2000 по 2005 роки. А потім ремонтували окремі відрізки. Наприклад, з останнього на цій трасі робили капітальний ремонт між 18 і 61 кілометрами. Це було ще у 2022 році. Потім оновлювали штучні споруди і ремонтували шляхопроводи, а також збудували новий міст через Десну. М-03 – це одна із найдовших трас країни – 933 кілометри. Вона веде зі столиці на схід через Полтаву до Харкова. На різних ділянках цієї дороги ремонти проводили регулярно у 2016, 2020, 2021, 2022 і навіть у 2024 році. Тут реконструювали окремі відрізки, будували мости і робили поточний ремонт. Якщо ми візьмемо трасу Київ, Полтава-Харків, складна ділянка біля Пірятина, там декілька ділянок, які складних. Там з понеділка починається вже ремонт цих ділянок. І тут, з однієї сторони, нам зрозуміло, що всім хочеться, щоб швидше зробили ремонт цих ділянок, але там вже такий стан був у цих ділянок, що якщо б ми залатали ямковий ремонт, там нема фактично ямок, там
Нема дороги? Нема дороги, там одна суспільна, така велика яма різної просто глибини. За даними агентства відновлення, частково ямковість вже усувається по гарантії за рахунок підрядників. Станом на кінець лютого агентство склало акти на відновлення загалом 80 доріг за гарантійними зобов'язаннями, і 20 підрядників отримали попередження і вимоги. Це, до слова, якраз стосується тих доріг, які зводилися в межах великого будівництва. Що загалом відповідають підрядники чи згодні? Та вони виходять на ці дороги. Там не тільки, наприклад, там є якісь тріщинки, які потрібно обробити так, щоб вода не попадала в тіло там дороги. Чи, наприклад, є навіть випадки, коли дорожні знаки просто проржавіли, їх потрібно замінити. І такі, це теж гарантія на дорогі. А от що робити з великою ямою різної глибини – хороше запитання. Грошей на капітальні ремонти доріг в бюджеті не передбачено. Державний дорожній фонд, куди падали відповідні кошти, фактично не функціонує. Він перенаправлений на потреби оборони. А у 25-му з нього виплачували боргові зобов'язання. Тож так, якісь ямки полатають по гарантії. На ще частину уряд перенаправить гроші із резервного фонду. Але свіженького полотна чекати не варто. Поїхали далі. М-05. Одеська траса – одна з найвідоміших і найзавантаженіших доріг країни. Вона з'єднує столицю з морем і одним із найбільших портів України. А де море, там логістика, де логістика, там фури, а де фури, там перманентний пі***ць. Я до останнього сподівалася, але випробування одеською трасою стаканчик з кавою не витримав. Частину дороги в Київській області ремонтували у 2019 році. Капітальний ремонт тоді робили на кількох відрізках. Тому виходить це десь із 17 по 87 кілометр. І їхати по них нормально і навіть не страшно, але лише в межах Київської області. Бо потім свято закінчується. Ось фото і відео, які наприкінці лютого, на початку березня ширилися соцмережами. Я навмисно акцентую на датах, бо ситуація може змінюватись, адже подекуди дороги вже ремонтують. Траса міжнародного значення М-05 Київ-Одеса в межах Уманського району. Ось такі ями побачили після того, як зійшов сніг. Міжнародна траса, скорость 10 км в час. Просто то яма, то канава, понятно, якісь умники по обочині вже поїхали. На цьому моменті пригадую, коли ми з татом їдемо до Києва цією трасою, і він мені каже: «О, чуєш, нормальна дорога, Київська область почалась». Це більше 10 мільйонів квадратних метрів. Найскладніші Одеська область, це, наприклад, Черкаська область, ділянки по Черкаській області. На сьогодні, на вчора вже там проводилися роботи. За інформацією наших колег із Суспільного, ремонтували ділянку біля Умані ще у 2000-х. То і очевидно, що нині вона чи не найпроблемніша. І так, повертаючись до однієї з попередніх тез, новою і красивою найближчим часом вона навряд чи стане. М-06 – траса Київ-Чоп – одна з найважливіших магістралей країни. Вона веде зі столиці до Львова і далі до кордону з Європейським Союзом. Це одна з доріг, яку активно реконструювали до Євро-2012. Саме тоді значну частину траси фактично перебудували. З того часу минуло майже 15 років. І так, звісно, окремі ділянки М-06 ремонтувалися. Наприклад, у 2021 році капітально відремонтували шматок дороги у Закарпатській області. А у 2025-му завершили капітальний ремонт мосту через річку Ірпінь. Фактично на самому в'їзді до столиці. Втім, суті це не змінює. Дорога будувалася до Євро-2012. І з того часу повноцінного оновлення не було. Оновлення не було, а дорога була. Ще з минулого грудня в ній можна було без жодних проблем тримати сотню навіть в темний період доби від Києва до Львова. Далі сильно топити все одно не вийшло через початок серпантинів, але загалом до Чопа
Дорога була прекрасною. Це ділянка по М06 по трасі Київ-Львів, наприклад, об'їзд Коростишева, а там дуже така важка ділянка. Далі там 105-106 кілометр. Цей відрізок став героєм усіх соцмереж, що й не дивно. Тож 2 березня на Коростишівській об'їзній почали ремонт. Нагадування про те, що тут було раніше, є буквально вздовж дороги. От, наприклад, отаке автомобільне лего я назбирала на узбіччі. І я вас здивую, сьогодні 19 березня і вона полатана. Ми проїхали від початку і до кінця Коростишівської об'їзної. Їхати нею нормально, їхати нею адекватно і такого, не буду матюкатися, ви самі розумієте, яке слово тут має бути, такого тотального поганого стану, який тут був, уже немає. Проїхати нею можна. Ви бачите, як позаду мене швидко проїжджають автівки. По іншій стороні є поодинокі ямки, але об'їхати їх легко. І фраза «50 відтінків сірого» десь набуває нового значення, тому що клаптики різного кольору. Але про яку естетику може йти мова, коли кілька тижнів тому люди губили тут колеса? 309 кілометр, траса Київ-Чоп. Аналогічно все. Дуже багато перестелених ділянок. Я доїхав до того місця, де це все діло ремонтують. Там трошки далі техніка. Право вже перестелено. Ми їдемо по новому шматку, а ліву прямо зараз роблять. А ні, права теж не повністю, ось вирізаний шматок. Еть. В Закарпатській області, де цьогоріч не було аж таких сильних снігопадів і настільки сильних морозів, все так собі. В темну пору доби на відрізку від Ужгорода до Чопа можна і без кількох зубів, і без кількох коліс залишитися. Та й таке. Ну і раз я вже згадала про сніг і морози, маю розповісти і про основні закони фізики. Якщо простіше, в 2 словах поясню, як саме природа руйнує дороги. У кожної дороги є свій строк служби. При нормальній експлуатації приблизно через 10 років потрібно міняти верхній шар асфальту. І це за умов, що підрядники дотрималися технології, поклали всі шари, які повинні. І нічого не вкрали. Геть нічого. Ну і звісно, якщо перші ямкові ластівки періодично оброблялися. Якщо ні, то десяток років дорога проходить навряд. Втім, це вже філософія, я ж про фізику. Тож, верхній шар з часом треба перекладати, навіть якщо за дорогою слідкували, бо з'являються мікротріщини. Через ці тріщини всередину дороги потрапляє волога між шарами асфальту і в основу покриття. Далі починає працювати звичайна фізика. Вода замерзає, розширюється, потім відтає, потім знову замерзає. Кожен такий цикл буквально розриває дорогу зсередини. А зверху в цей момент по ній мчать десятки легковиків, фур, нерідко з перегрузом, автобусів, техніки, комбайнів. Коротше, ви зрозуміли. А з приводу походження ям вони рідко мають конкретну причину. Найчастіше це комбінація факторів. Військова логістика і важка техніка, великовагові фури, стара основа дороги, яка вже давно не бачила капітального ремонту, і погодні умови. Ділянки, про які говорить Сухомлин, це якраз ті відрізки, де покриття вже давно працює на межі свого ресурсу. А зима з перепадами температур, водою в тріщинах і морозами просто дала їм, так би мовити, контрольний у голову. Результат – люди гублять колеса. І ще невеличка теза про гарантії, які я вже згадувала. Середній гарантійний термін асфальтобетонного покриття – 5 років. На решту складових дороги, основу, люки, розмітку гарантія йде окремо. І терміни там інші. Все прямо як з купівлею авто, коли тобі обіцяють 3 роки чи 100 тисяч пробігу, але потім з'ясовується, що на щеплення взагалі-то вдвічі менше, а отой недолік наші експерти взагалі визнали негарантійним. Але тим не менше, в межах цього періоду агентство принаймні має право фіксувати і щось вимагати. І там дійсно вже щось робиться. Це вже щось, хоча сильно легше від цього не стає, погоджуюсь. Я мрію про те, щоб в нас не було гарантій на дорогі. Може, така трошки провокація, поясню чому. Наприклад, в деяких країнах, там, Сполучених Штатах і так далі, в них немає гарантії на дорогі взагалі. І при цьому дороги хороші. І при чому класні дороги. Вони розраховують
скільки по цій дорозі має їздити транспорт там, на годину чи за добу, навантаження максимальне на цю дорогу. І під це вони роблять технічне завдання на проєктування. І тут би додати щось таке традиційне про красти треба було менше і хай все компенсують. Навіть не посперечаєшся. Корупційних історій вистачало і в період великого будівництва, і задовго до нього. Дороги зуміли побудувати за міські будинки не одному очільнику автодору ще з часів Кучми. Це факт. Втім, є ще один дуже і дуже важливий. Велике будівництво стартувало аж цілих 6 років тому. Так, уявіть, народжені на старті проєкту діти цього вересня підуть у школу. Капітальні ремонти на основних магістралях не в пріоритеті, бо бюджет не гумовий, а війна обертів не збавляє. І ми можемо скільки завгодно матюкатися чи проклинати когось з чергових попередників. Але за таких умов сильно краще не стане. Хай прибуде з нами ямковий ремонт. І трошечки сили. В містах ситуація не набагато краща, ніж навколо них. Але це вже не до агентства відновлення, а до місцевих автодорів. Київ – не виняток. Поремонтоване нещодавно ще тримається купи. Зроблене колись, але добре теж. Так, наприклад, проспект Миколи Бажана, Броварський та Велика Кільцева – нормально. Ну, як нормально? Їхати можна. Десь після академмістечка є прямо поганенький шматок. Далі ок. На Броварському ближче до Лісової дорога трохи хвиляста, але в загальному більш-менш. Якщо ж говорити про Столичне шосе та проспект Свободи, все гірше. Проблеми зі столичкою взагалі починаються ще на під'їздах. Так на Заболотного, а це важлива і вкрай завантажена артерія, розшивається як дешевий сведер з тему. І тут не ямки в класичному розумінні, а цілі траншеї. Короткий висновок по Столичному шосе. Їхати загалом Столичним шосе, реально. Об'їхати ями можна, вони такі поодинокого більше характеру, але якщо втрапити у яму, колесо згубити дуже легко насправді, і водії часто намагаються маневрувати, щоб їх об'їхати. Об'їжджають, тим самим створюють аварійну ситуацію. Бо, знаєш, коли в тебе зноситься фура, трошки страшно. Капітально його ремонтували востаннє у 2005 році, але опісля регулярно перекривали то одну смугу, то іншу для латання. Заради справедливості місця, де ремонтували недавно, цілі. На Свободи ями підсвічують шинами. Так місцеві позначили вибоїну на дорозі. Проспект у Подільському районі взагалі не бачив капітального ремонту понад 20 років. Лише у 2025 році там виконували дрібний ямковий ремонт. Капітальний ремонт цієї магістралі планують тільки у 26-му, на ділянці від проспекту Правди до проспекту Порика. Вкладуть у нього майже $500 мільярда гривень. Ну окей, це заголосно звучить, вкладуть, обіцяють вкласти. Життя ж воно таке мінливе. Певно, в коментарях ви напишете ще про десятки київських вулиць, які цю зиму не пережили. І, очевидно, не забудете про мости теж. Але це явно тема для окремого ефіру, бо 2 словами того не охопити. Втім, є і хороше. Ремонтні бригади на вулицях вже з'явилися. Плюс Києву трошечки простіше з цим, ніж державі загалом. Тож є думка, що за якийсь час пересуватися містом буде відносно комфортно. То чи стануть дороги України ідеальними у 2026-му? Барабанний дріб? Та жартую, я ж відповіла раніше. Не стануть, звісно, бо грошей мало, а проблем багато. Особливо складна ситуація у прифронтових регіонах, де дорогами постійно рухається важка техніка. Там покриття руйнується значно швидше. І об'єктивно дорога там потрібніша. Як і антидронові сітки. Це, до слова, теж завдання агентства відновлення. За їхніми розрахунками, тільки на ці дорожньо-військові потреби потрібно більше, ніж 5 мільярдів гривень. Сумарно нам потрібно близько мінімум 40 мільярдів для того, щоб відновити всі ці дороги. Зрозуміло, що такої суми ми на сьогодні знайти уряд не зможе. І це навіть не про будівництво нових доріг, це лише про відновлення існуючих. Тож так, дороги після цієї зими подекуди катастрофа, хоча й не така глобальна, як мені здавалося, коли я бралася за цей моніторинг. Є відрізки в дуже притомному стані, але так чи інакше частина трас просто десь показує свій вік. Десь асфальт клали ще до Євро-2012, десь капітальний ремонт був 20 років тому, а десь, як на Броварському проспекті, останню капітальну реконструкцію робили у часи, коли народилась моя мама. Додаємо до цього фури, перепади температур, сіль, воду в тріщинах і кілька десятків циклів замерзло, відтануло. Домішуємо туди частину підрядників, у яких совість вимірюється в умовних одиницях, і маємо те, що маємо. Але є і хороша новина. Частину проблемних ділянок уже ремонтують. Частину відремонтують за гарантією підрядники. Втім, цей процес теж не день-два.
Тож, якщо є опція менше користуватися автомобілем цієї весни, то від цього ви тільки виграєте. І машина скаже дякую. Якщо опції такої немає, терпіння вам. Знижуйте швидкість, тримайте дистанцію і каву теж тримайте міцно.